8 загиблих і 20 травмованих унаслідок ДТП у Кривому Розі. Легковик врізався у наповнену людьми маршрутку. Від удару її винесло на зустрічну, де вона зіткнулася із автобусом. Усі деталі у наступному сюжеті. Аварія сталася близько 6 ранку на перехресті проспекту Металургів та вулиці Героїв АТО. 261 маршрутка з пасажирами рухалась проспектом. У цей час по другорядній дорозі, наблимаючи жовтий сигнал світлофора, переїжджав перехрестя автомобіль «Мазда». Водій легковика не пропустив мікроавтобус, внаслідок чого і сталося зіткнення. Після удару маршрутне таксі відкинуло на зустрічну смугу. Там воно врізалось у автобус. Дуже страшно. Це ужасно, не повинно такого бути. Кошмар. Їздять непонятно, хто на цих машинах, а стільки людей погибло. Унаслідок аварії загинуло 8 чоловік, 3 жінки та 5 чоловіків. Загиблі їхали у маршрутці. До лікарні доставили 20 постраждалих, четверо з них у тяжкому стані, ще шестеро з численними травмами. Поступило к нам 20 человек, пятеро из них в легком состоянии ушли амбулаторно, 15 госпитализировали. Из 15, которые легли в больницу, четверо крайне тяжелые за отделением политравмы в реанимации. Шестеро тяжелых, у остальных средней тяжести. Травма – дорожно-транспортное происшествие. Естественно, это переломы ребер, костей, конечностей, черепно-мозговые травмы. На місце події криворіжці несуть квіти. 18 квітня у місті оголосили день жалоби. Просто побачив трагедію, в інтернеті вирішив принести цвіточок і все. Жалко. Водій «Мазди» отримав незначні травми. Його затримали правоохоронці. Відомо, що 68-річний чоловік був тверезий, їхав разом із сином. Водій автомобіля «Мазда» 50-го року народження виїжджав з другорядної. Після чого вже стало зіткнення на головній дорозі з мікроавтобусом. Світлофор в цей час був вимкнений. За даним фактом, поліція призначила експертизу. Вона має встановити, з якою швидкістю рухались автомобілі. Якщо провину водія «Мазди» доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Поліна Вегера, Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.